Скандал в одеському спортзалі. Бугай обмочукав військового і поїхав до ТЦК. Корупціонер Вербицький продовжує працювати у Генпрокуратурі. Охлигавший прем'єр-міністр Словаччини Фіцо шкодує, що не зміг поїхати до Путіна. А Байден запевняє, з виборів не зніметься. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Ні сорому, ні совісті, ні поваги. В Одесі черговий скандал. Цього разу фітнес-тренер вирішив побикувати на військового. Чого сказали? На що тебе говорю? Чого? А сам туди не хочеш сходити? Ні, так, а я воював. Я воював. Спокойно. Дальше воюй, поки не здохну. А чого ви ругаєтесь? Чого ви ругаєтесь? На туди зайшов. А зачем ви провоцируєте? Що, глухою? Как вы себя вообще ведете? Как я что так и веду? А я как-то возмогаю-то. До свидания, нахуй. Я воевал. Та мне похуй, ты воевал, чёрт. Як написали місцеві пабліки, хамидло це швидко втихомирили і з розбитим носом доправили до найближчого ТЦК. Пам'ятаєте пишне весілля, яке по праву охрестили бенкетом у чуму? У жовтні 2023 року екс-прокурор Ростислав Вільницький одружується з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою. Країна гуде скандалом. Хлопці гинуть на фронті, а вони гуляють свято за мільйон доларів. Ну а потім ще й виявляється, що наречений барижить документами і за гроші допомагає втікати ухилянтам за кордон. Його оголошують у розшук. Майже рік його розшукує слідство, і ось нарешті Вільницького затримали. По суті, випадково, бо СБУ прийшли додому до його тещі, яка теж займалася підробкою документів і навіть встигла заробити на ухилянтах півмільйона доларів. І от так сюрприз і неабияка вдача для правоохоронців. Вільницький в той час якраз ховався на горищі в будинку. Екс-заступник генерального прокурора і фігурант корупційного скандалу із загадкового походження активами на 29 мільйонів гривень Дмитро Вербицький виявляється не такий вже і екс. Журналісти дізналися, що після нібито публічної відставки Вербицький продовжує працювати у Генпрокуратурі. Це офіційна відповідь Офісу генерального прокурора. Кажуть, розслідування по Вербицькому триває, але те, що його звільняли з посади заступника генпрокурора, не припиняє його повноважень прокурора. Тобто корупціонер не покараний. Ходили чутки, що Вербицький, аби залишитись у Генпрокуратурі, заніс 5 мільйонів доларів. Ще один Петріот від Німеччини вже в Україні. ППО посилюється. Проте, як не крути, треба більше. І з цим, як завжди, питання і проблеми. Видання The Wall Street Journal із посиланням на українського командира зенітно-ракетної бригади пише, що в наших захисників закінчуються ракети до ППО С-300. Мова йде про зброю саме російського виробництва. Замінити російські ракети поки нічим, але є варіант кращий. Як ми знаємо, посилення українського ППО – важливий напрямок роботи наших партнерів. Тому все нові і нові засоби протиповітряного захисту прибувають в Україну. Так, наприклад, ЗРК «Хок» успішно виконують свою роботу на фронті. У повітряних силах ЗСУ вже навіть прозвітували, як американська ЗРК збиває російські цілі в українському небі. Тиса і ухилянти скоро стануть синонімами, бо і дня не проходить без спроб незаконного перетину річки чоловіками у спробі втекти з України. І способи не змінюються, наскільки б сумнівними вони не були. Група чоловіків заплатила ділкам екскурсоводам по 7-8 тисяч доларів за надувне коло і маршрут перетину річки. Проте надули, зрештою, тільки самих ухилянтів, бо собака прикордонників чоловіків зупинила. Тепер на них чекатиме суд. Поки ЗМІ ледь не щодня хоронять Джо Байдена і вимагають його знятися з президентських виборів після невдалих дебатів, старий стоїть на своєму. Він йде у президенти і навіть наводить аргументи на користь своєї користі і успішності як гаранта американської конституції. Я той хлопець, який об'єднав майбутнє НАТО. Ніхто не думав, що я буду його розширювати. Я той хлопець, який зупинив Путіна. Ніхто не думав, що це може статися. І це тільки початок списку заслуг, про які Байден розповів у першому після дебатів інтерв'ю. Зважаючи на це, він каже, від виборів відмовлюся тільки, якщо Бог зійде з небес і скаже мені це зробити.
Білорусь вирішила здивувати, а може просто пішла по прикладу Росії і заявила про ледь не стратегічне партнерство із Китаєм. І тепер навіть проводить спільні військові тренування з армією КНР. Сьогодні до Білорусі прибули китайські військові для, як це назвали, антитерористичних навчань. Триватимуть вони аж до 19 липня. Прем'єр-міністр Словаччини вперше показався на публіці після замаху на своє життя. І не встиг він оклигати, як давай сипати ледь нелюбовними зізнаннями Кремлю. У своєму першому виступі після одужання Фіцо заговорив про Орбана і його мирну місію з візитами в Україну і Росію. Політик зізнався, що дуже шкодує, що здоров'я йому поки не дозволяє, і він не зміг приєднатися до Орбана з візитом до Путіна. Про те, що не зміг поїхати в Україну, судячи з промови, він не шкодує. Ну, але не те, щоб ми очікували від Фіцо чогось іншого. Яхту забрали, бізнес родичів конфіскували, але це ще точно не кінець. Тому, як то кажуть, запасайтеся водою. В Україні подружжю зрадників Медведчук-Марченко підготували сюрприз. Для них неприємний, а от для українців краще і бути не може. Мін'юст подав позов до Вищого антикорупційного суду про передачу всього арештованого майна зрадників у власність держави. І стосується це не лише того, чим безпосередньо володіють Медведчук і Марченко, а й майна, яке з ними пов'язано опосередковано. Що ж, фортуна. Вона повернулася до зрадників іншим боком. Біда до росіян прийшла, звідки не чекали. Спочатку могили росіянських СВОшників руйнувала повінь, а тепер – свині. На Геббельс-ТВ бідкується, що над могилами їх героїв глумляться тварини. Кажуть, свині-вандали зруйнували вже з десяток захоронень. На цих кадрах 100-кілограмовий хряк роється, світає святих, словно в грязі. Стадо віслобрюхих оскверніло десятки сільських могил, що саме свинське розворотило захоронення павших героїв. Здесь покоїться учасник СВО погибший, могила розрита. Короче, свинство на найвищому рівні. Але такі треш-історії, попри старання пропагандистів, простим росіянам вже не дуже то й заходять. Бо Скабєєву і Кісільова, той самий глибинний народ, якому і намагаються промити мізки, проміняли на серіали і фільми. Кажуть, за останній рік у пропагандистів дуже впали рейтинги. Як зараз справи з глядачами на Геббельс-ТВ, розкажемо у сюжеті. Перший канал Нарост ТВ – колись звичайна світська програма. Мужське, женське. Тепер в цьому шоу немає соціальних тем. Гості – ветерани так званої СВО. Та теми лише про війну в Україні. Ворон – це символ між життям і смертю. На війні зачастую так і відбувається. Тобто боремося за життя, обходя окольними путями смерті. А це шоу Малахова, яке виходить у прайм-тайм. Вагітна О-16, багатоженство та алкоголізм у регіонах, світські скандали. Це все було актуально ще до повномасштабного вторгнення. Тепер тема лише одна. В лівій нозі виходить 72, в правій 30, в груді 28, один із них в серці. Їх нельзя достати? Можно, но вы представьте, вот здесь, допустим, 72 осколка, это 72 надреза, что из ноги получится. Всі розважальні шоу поміняли свій порядок денний. Перша кнопка країни стала військовим рупором Кремля. А закордонні серіали, які більше не показують за перебріком, змінили низькосортні фільми про Велику Вітчизняну війну. Откуда? Так, ви проморгали, а мені от прийшлось попотіти. О, фріци угощають. Результат. Вперше в історії перший канал вилетів із трійки найпопулярніших каналів Росії. Його частка за підсумками першого півріччя 2024-го становила лише 7,3%. Два роки тому частка дітища Константина Ернста була 10%. Впав у рейтингу і канал «Росія-1». На початку повномасштабного вторгнення частка каналу становила 15,1%. Тепер знизилась до 14%. Втратив аудиторію і канал «Росія-24» з 3,4% до 2,4%. Пропагандистська машина наш убиточна ізначально. Тому, ну, как-то по-другому напишут отчеты, как-то по-другому начнут действовать, но претензий к ним не может быть, потому что не работает по площадям. То есть, ну, кого-то там, может, пожурят, кого-то, может, уволят, но это вряд ли. Потому что, опять же таки, я говорю, что это вот Симоняны и все остальные, Соловьёвы, это часть сегмента, который работает по росіянам. Дітище головного пропагандиста Соловьова – канал «Соловьов Лів».
на якому помий на Україну виливають 24/7, взагалі перебуває на передостанньому місці рейтингу з часткою 0,3%. Нижче лише мультиплікаційний канал. Ти, мразь нацистська, так к своєму президенту Зеленському обращайся. Росіяни втомилися від військового порядку денного і переходять на канали, де крутять серіали та кіно. Так, п'ятий канал за 2 роки збільшив частку на 2% і увірвався у топ-3 переглядів. Так само відразу 4 серіали, які показують на каналі, увійшли до топ-100 найпопулярніших програм за останній час. Також за час війни зросла частка і каналу «Домашні». Там теж показують мильні опери. Уже легче посмотреть кино, потому что так проще, нежели слушать вот эти страшилки, которыми там Соловьёв и все остальные, они же просто льют в уши, ну я не знаю, как даже это назвать, очень такую субстанцию, во-первых, с плохим запахом, во-вторых, очень раздражает все части тела, да, и россияне просто начинают прятаться от этой реальности условной. Рівень російського телебачення падає з кожним роком дедалі нижче через пропаганду. За останні 7 років РосТВ втратило взагалі близько 25 мільйонів глядачів. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!